Він виїхав з України в один день із дружиною Медведчука ввечері 18 лютого. Дружина Медведчука мчала у Москву через Білорусь. Він гайнув напряму через кордон з Росією. І якщо дружина Медведчука навряд повернеться у київські маєтки, то чоловік, про якого піде мова сьогодні, повернувся в Україну. Ще в травні 22-го, після 3-місячного закордонного турне. Ніби і не тікав до ворога напередодні 24 лютого. І на відміну від Оксани Марченко, мова йде про людину не чужу команді президента України. Ви не знаєте, хто такий Вадим Слюсарєв? Знаю, да, він допомагає нашому Паші. Чоловік, про якого ми говоримо, позиціонує себе нині як непублічний бізнесмен, якого медіа взагалі не повинні згадувати. Мовляв, він уже не чиновник, не лізьте в його життя. То чому ж ми вирішили присвятити йому цей ефір? Ну, по-перше, він не просто виїхав з України напередодні повномасштабного вторгнення РФ, він виїхав до ворога. По-друге, в час, коли Росія руйнувала його рідний Харків, саме він став тим, хто оформив на себе компанії, пов'язані з українськими зрадниками – Азаровим і Мураєвим. І зараз буде моя суб'єктивна оцінка – це навряд могло статися без прямих контактів із ними. По-третє, ця людина вільно в'їжджає в Україну, виїжджає з України і, схоже, не є об'єктом цікавості наших спецслужб. Зрештою, ми робимо цей матеріал, тому що під час війни цей громадянин України придбав дорогу нерухомість у Ніці разом із харків'янкою, яка розвиває готельний бізнес в окупованому Криму. Взагалі, за час своїх бурхливих подорожей посеред Великої війни наш сьогоднішній фігурант відзначився одразу у кількох країнах. Не лише на Росії, а й в Угорщині, Франції і навіть Америці. Ми зібрали усе докупи і сьогодні спробуємо трохи відновити маршрути його поневірянь. Ви на Бігус.Інфо, я Аліса Юрченко, ми починаємо. І поки тут буде коротенька заставка, ви встигнете підписатись на наш канал, щоб не пропускати нові випуски. Вадим Слюсарєв – екс-чиновник часів Януковича, який опинився у команді Володимира Зеленського. Слюсарєв був парламентським помічником регіонала Артема Пшонки і злетів на вершину кар'єри у прикордонній службі за президентства Януковича. У команді Зеленського він виринув як частина Харківського штабу на президентських виборах. Оте допомагав Паші, тобто своєму давньому колезі Павлу Сушку, який очолював штаб «Слуг» у Харківській області. Ми з'ясували, що у Вадима Слюсарєва на мажоритарці в Харкові може бути 4 протеже, 4 народні депутати. Павло Сушко, він найбільше, як ми з'ясували, товаришував з Вадимом Слюсарєвим, тому що саме він, за словами наших джерел, він його запросив у штаб «Слуги народу». У 2020 році таємничий помічник Паші засвітився на партійній посаді у Харківському обласному осередку «Слуг». І навіть в ролі радника на Банковій. У 2021-му його обрали до керівного органу президентської партії – Політради. І лише через рік, коли з'ясувалося, що Слюсарєв поїхав до Росії, у «Слузі» повідомили, що членом Політради офіційно він так і не став, бо не доніс документи. Чи лишається Вадим Слюсарєв членом президентської партії зараз? Ми запитали про це у голови обласного осередку Павла Сушка. Тим більше... Ви знаєте Вадима Слюсарєва? Знаю, звісно. Я його знаю, мені ще було 21 рік. Ми з ним служили поруч. І сталося таємниче. Голова осередку «Слуг» Харківщини, він же давній знайомий Слюсарєва, відповів, що не знає, чи є вони зараз однопартійцями. Тож лишається ймовірність, що Слюсарєв досі член президентської партії. Ми спитали й самого Слюсарєва, чи є він зараз партійцем «Слуг народу». І якщо ні, коли вийшов. На частину запитань замість нього відповіла його адвокатка. Але це запитання у відповідях проігнороване. Його виїзд в Росію напередодні вторгнення виявила «Українська правда». Видання отримало дані російських і українських прикордонників. Через 2 місяці після виїзду адвокатка Слюсарєва раптом повідомила, що він не живе в Росії. Але той факт, що 18 лютого він опинився саме в Росії, не спростовувала. І чому він поїхав туди, не пояснила. Можна було б припустити, що Слюсарєв їхав в окупований Крим. Та ж адвокатка визнала, що у нього у Криму живуть батьки. Як і коли вони там опинились, окреме цікаве запитання. Але зараз ми навіть не про це. Бо, як ми виявили, насправді в окупованому Криму ще одна не чужа Слюсарєву людина веде бізнес – харків'янка Людмила Польовик.
раніше Людмила Ель-Амур. У 2013-му вона придбала землю і нерухомість в Криму. У 2015-му, вже після окупації, зареєструвалась на Росії підприємцем. Потім стала засновницею кількох компаній в Криму за російським законодавством. Нині значиться в офіційному російському бізнес-реєстрі як громадянка РФ. На землі польової Квалушті виріс готель «Блюмарін». Вона володіє його товарним знаком і як російський підприємець навіть засвітилась у російських державних закупівлях. Продавала послуги розміщення в «Блюмаріні» бюджетній установі РФ. Це той контракт у 2017-му на 60 тисяч рублів. А це її підпис на ньому. Такий же підпис у 22-му з'явився на документах про купівлю французької фірми із нерухомістю поруч із підписом Слюсарєва. Але про французьку нерухомість трохи пізніше. Це «Блюмарін». Власне, і її російський вже закритий ФОП, і її російські цілком активні компанії говорять про те, що вона власниця готельного бізнесу в окупованому Криму. У ролі готельєрки вона регулярно світиться на відео і фото з днів народжень «Блюмаріну», які святкують в окупації. Виглядає цілком щасливою. Оце відео викладене у травні 22-го року. Року повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ким ця жінка доводиться Вадиму Слюсарєву. Українські реєстри розкажуть вам, що вона володіла кількома українськими фірмами, поки Слюсарєв працював на держслужбі. А коли звільнився, він став власником цих фірм особисто. Коментар відпочивальниці її готеля підкаже, що в неї є донька Даша. А російські бази повідомлять про дівчинку на ім'я Дар'я, яка подорожує із польовик, може використовувати її російський номер телефону і одночасно має прізвище Слюсарєва, а по батькові вона Вадимівна. Тож припускаємо, Людмила Польовик, вона ж Людмила Полівік, не просто колишня власниця кількох фірм, які нині належать Слюсарєву, а ще ближча до нього людина. Недарма ж і дорогу нерухомість у Ніцці під час війни вони купили разом. Отже, припускаю, є щонайменше одна причина, чому «Слуга народу» із Харківщини виїхав в РФ напередодні вторгнення. Близькі в окупованому Криму. Зокрема, не чужа людина, яка не гребує зароблянням рублів. Не чужа людина, компанії якої платять в окупованому Криму податки. Але є нюанс. За даними «Української правди», росіянам Слюсарєв повідомив, що зупинився в Москві. То, може, їздив не лише до близьких? Ми запитали самого Слюсарєва, що він робив у Росії і з ким зустрічався. Але відповіді очікувано не отримали. Свої варіанти, до речі, ви можете прямо зараз написати у коментарі, а ми продовжили пошуки самі. І з'ясували, що невдовзі він опинився в Угорщині. У червні угорський бізнес-ландшафт поповнила нова фірма, заснована українцем Слюсарєвим, зареєстрована в Будапешті у цьому будинку. Що за бізнес розпочав тут таємничий учасник команди «Слуг народу», яким був Слюсарєв принаймні до вторгнення. Вже влітку його свіжостворена угорська фірма почала імпортувати вантажі із України, а саме від харківського заводу «Рапід». До липня 22-го року цей харківський завод мав двох бенефіціарів – матір Євгена Мураєва і людину із оточення Олексія Азарова. Спеціалізація заводу, як ви бачите із відео, виробництво дерев'яних будинків. Але угорська фірма Слюсарєва із літа 22-го вивозила із Рапіду в Угорщину не самі будинки, а переважно обладнання. У митних документах техніка пройшла під таким маркуванням: верстати для обробки дерева і твердих пластмас, різноманітні навантажувачі, насоси, кріплення і кронштейни. А от збірні будівельні конструкції, тобто те, що раніше Рапід експортував і що виглядає саме як його продукція, угорська фірма Слюсарєва не імпортувала. Тобто це більше схоже на вивезення самого заводу в Угорщину, ніж на дистриб'юцію його продукції за кордон. Іронічно, що фірма Слюсарєва заявляла про релокацію заводу «Рапід» із зони бойових дій. І зі змісту заяви виглядало так, ніби ця релокація у межах України, бо робочі місця нібито збереглися. Новий власник забезпечив успішну релокацію компанії з зон бойових дій, зберіг робочі місця, узяв на себе відповідальність за подальший розвиток підприємств, аби ми і надалі продовжували працювати на підтримку економіки нашої держави. От тільки нині жоден із українських контактних номерів «Рапіду», підкреслю, мобільних номерів, не відповідає. Давайте подзвонимо. Набраний вами номер не обслуговується. The number you have dialed is not in service.
Адвокатка Вадима Слюсарєва повідомила, що його нова угорська фірма вивезла частину виробничих потужностей «Рапіду» в іншу країну на тимчасове зберігання. І пізніше воно буде повернуто на місце постійної дислокації. Що сталося з іншим обладнанням «Рапіду», адвокатка не уточнила, бо це може нашкодити обороноздатності країни. Влітку восени 22-го, коли техніка харківського заводу «Рапід» їхала з України в Угорщину, власником самого заводу вже також став Слюсарєв, замість оточення Мураєва і Азарова. Цікаво, що до Слюсарєва він перейшов не напряму від оточення Мураєва-Азарова, а від його адвокатки. Тобто спершу завод нібито викупила вона, а вже потім перепродала Слюсарєву. Вона ж стала директоркою у його угорській фірмі, яка вивозила обладнання заводу. Я наразі попрошу вас, якщо можна, напишіть, будь ласка, поки саме за кермом перебуваю, не дуже буде зручно мені наразі там спілкуватися просто. Звісно, ми надіслали запитання письмово. Зокрема, поцікавились, як корпоративні права на завод «Рапід» і ще низку харківських фірм перейшли від оточення Мураєва-Азарова до адвокатки Слюсарєва, а потім і самого Слюсарєва. Подарунок, купівля, продаж. Що конкретно це було? У відповідях адвокатка повідомила, що якісь неназвані власники «Рапіду» запропонували комусь неназваному викупити завод. Причому Слюсарєв із Мураєвим не спілкується, а з Азаровим взагалі не знайомий. Чи міг Слюсарєв повернути усе це без попередніх зв'язків із тодішніми власниками заводу? От просто так раптом викупити бізнес, записаний на оточення Мураєва-Азарова. Зробити це все під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На тлі заяв Мураєва про капітуляцію і брехливої пропаганди Азарова-старшого про те, що влада в Україні захоплена нацистами. На тлі заяв МЗС Британії про те, що Азаров контактує із російськими спецслужбами, а його колись офіційний помічник Мураєв ще й розглядався на окупаційного гауляйтера. На мою думку, це не схоже на випадковість. Тим більше ще у 2018 році Слюсарєв засвітив свій прямий зв'язок із політичною партією Євгена Мураєва. Слюсарєв вносив на рахунки політсили Мураєва величезні суми коштів. Тоді, як ми з'ясували, сам Вадим Слюсарєв перерахував на рахунки його політичної партії наші 500 тисяч гривень, батько його перерахував 200 тисяч гривень і мати теж перерахувала 200 тисяч гривень. Тобто загалом майже 1 мільйон гривень вони перерахували на партію Мураєва. І на той час вже проти Мураєва було відкрите кримінальне провадження за статтею «Державна зрада». Тобто Слюсарєв приблизно в один період і вносив гроші на рахунки проросійського діяча Мураєва і працював у передвиборчому штабі «Слуг» на Харківщині. До слова, у Словаччині, у місті Кошице, ще із 16-го року зареєстрований дилер харківського заводу під назвою «Рапід Плас». Ця фірма зараз оформлена на дружину Євгена Мураєва. Так що не виключено, Мураєви залишаються в цьому бізнесі. Тепер разом зі Слюсарєвим. Друзі, якщо після таких сюжетів ви відчуваєте злість, найкраще, що можна зробити – конвертувати її в допомогу ЗСУ. Військові на Запорізькому напрямку саме збирають на кілька автівок багі, щоб полегшити логістику. І ми можемо їм допомогти. Реквізити банків в описі до цього відео. Ну а тепер обіцяна Франція – Ніцца. Паралельно із переоформленням на себе заводу «Рапід» і відкриттям пов'язаного бізнесу в Угорщині, Слюсарєв придбав французьку нерухомість. Вірніше так, Слюсарєв разом із господиною кримського готелю Людмилою Польовик придбали французьку фірму. Єдине завдання цієї фірми – володіння і обслуговування французької нерухомості. Компанія вказує, що володіє квадратними метрами у цьому ЖК у Ніцці. Дані французьких реєстрів говорять, що фірма ще кілька років тому придбала тут кілька квартир і паркомісць. Загалом ця нерухомість у Ніцці за ринковою ціною має коштувати пару мільйонів євро. І, очевидно, вони знайшлись. Частка Польовик у фірмі менша – 40%, у Слюсарєва – 60%. До речі, фірму із нерухомістю Слюсарєв і Польовик купили у росіян. Польовик, яка, нагадаю, у Державному реєстрі компаній РФ фігурує як громадянка Росії, вказала при купівлі французької нерухомості українське громадянство. Але і це ще не всі пригоди Слюсарєва, який був і спонсором партії зрадника Мураєва, і радником в Офісі президента Зеленського. Вгадайте, де ще міг знайтися слід людини, яка їздить до країни-агресора? Ага, у Сполучених Штатах Америки, якими так любить лякати російська пропаганда. Слюсарєв став співвласником американської фірми, яка займається розробкою VR-продуктів.
а у вересні 22-го зареєстрував ще одну компанію. Прописана нова фірма у цьому хмарочосі, який стоїть на білосніжному пляжі Атлантичного океану. Це місто Халландейл у штаті Флорида. І отакий звідси відкривається краєвид. Смотрите, какой это этаж у нас? Там кто-то плавает. Видите, рыбка какая-то. Ця ж адреса вказана як місце реєстрації слюсарєва в Америці. Звісно, ми вирішили перевірити, кому належать апартаменти. Виявилось, що американські реєстри вважають власницею квартир тут партнерку Слюсарєва по свіжоствореній фірмі Олену Шульгу. Раніше вона носила прізвище Слюсарєва, тому ми припускаємо, що це колишня дружина колишнього прикордонника. За даними місцевих реєстрів, апартаменти у хмарочосі на березі океана із краєвидом на Майамі придбані у 2021 році за $850 тисяч. А в січні 23-го у цих же апартаментах на березі океану створили ще одну нову фірму. Серед її засновників – жінка, яку ми вважаємо екс-дружиною Слюсарєва, а також брат народного депутата з президентської фракції Андрія Одарченка. Через що виникає відчуття, що принаймні із частиною слуг Слюсарєв підтримує відносини і після поїздки в РФ напередодні вторгнення. Нардеп від «Слуг» Андрій Одарченко повідомив нам, що зі Слюсарєвим спілкується, але дуже рідко, бо немає спільних сфер діяльності. А американською IT-компанією займається лише його брат, із яким він комунікує вкрай рідко і не знає, хто в ній виступає формальними чи реальними партнерами його брата. І зовсім наостанок. Наприкінці 22-го Слюсарєв придбав квартиру і офісне приміщення у цьому ЖК у Києві. А на родину господині Кримського готелю ще в травні 22-го оформили квартиру і гараж в іншому київському ЖК. Здається, так можуть зробити люди, переконані, що їм за поїздки в РФ, бізнес в окупованому Криму, порятунок активів, які пов'язують із Мураєвим, Азаровим і, власне, імовірні контакти зі зрадниками, нічого не буде. Друзі, якщо вам подобаються наші розслідування і репортажі, долучайтесь до роботи Bihus.info. Ми дуже цінуємо вашу підтримку. І це не лише донейти, а й вподобайки, коментарі і поширення випусків. А якщо готові долучитись фінансово, всі необхідні лінки є під відео.